глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Населений пункт Великий Бурлук знаходиться у тилу російських військових і є одним із вузлів на шляху постачання ізюмського угруповання окупантів. На позиціях російської армії на території Харківської області пролунав сильний вибух. Згідно з інформацією, що надходить, ЗСУ знищили колону російських військових у районі населеного пункту Великий Бурлук. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє військовий експерт і блогер Олександр Коваленко, що пише у мережі під ніком «Злий Одесит». У своєму телеграм-каналі Коваленко опублікував фрагмент відео, на якому помітні наслідки потужного вибуху із подальшою детонацією боєкомплекту. При цьому експерт наголошує, що якщо інформація про геолокацію підриву російських військових підтвердиться, для окупантів це матиме серйозні наслідки. Населений пункт Великий Бурлук знаходиться у тилу російських військових і є одним із вузлів на шляху постачання ізюмського угруповання окупантів. Кажуть, що це іскрить колона російських окупантів у районі Великий Бурлук. А тепер просто подивіться, де Великий Бурлук, а де позиції ЗСУ. Ну ви зрозуміли. Просто закоротило проводку, зазначив експерт. Раніше аеророзвідка Нацгвардії виявила штаб російських окупантів у Харківській області, після чого артилеристи ЗСУ завдали нищівного удару. Також українські захисники знову знищили ворожу реактивну систему залпового вогню «Ураган», яка зараз може випустити 16 снарядів. Одночасно артилеристи ліквідували групу підтримки, яка забезпечувала роботу РСЗВ. Батарею РСЗВ БМ-27 ліквідували військові 81-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Влучними пострілами вони знищили спочатку сам ураган, а потім ще й кілька спеціальних машин та підрозділ матеріально-технічного забезпечення армії РФ. Тепер у Росії буде на одну польову базу заправки та обслуговування військової техніки менше. Тим часом правозахисна організація Amnesty International заявляє, що під час обстрілів Харкова Росія широко застосовувала заборонені у багатьох країнах світу касетні боєприпаси, внаслідок чого загинули сотні мирних жителів. Про це йдеться у доповіді, опублікованій на сайті організації. Amnesty International повідомляє, що має докази застосування російськими військами саме касетних боєприпасів, зокрема 9H210/9H235. Касетні боєприпаси детонують у повітрі, розкидаючи дрібніші заряди, що розсіюються по значній території. Внаслідок чого у небезпеці опиняється мирне населення. Суббоєприпаси часто не вибухають у момент обстрілу, фактично перетворюються на наземні міни, а потім становлять загрозу довгі роки. Понад 120 країн підписали договір, який забороняє використання касетних боєприпасів. За інформацією Amnesty International, за два тижні організація розслідувала сліди 41 удару в Харкові, внаслідок яких загинуло не менше 62 мирних мешканців та ще 196 отримали поранення. Жертвами касетних боєприпасів і некерованих ракет стали мирні жителі, які ходили магазинами, стояли в черзі за продовольчою допомогою або просто йшли вулицею. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!